Протягом останніх 2 місяців статті в мережі інтернет на тему «Мукачівська районна рада» виглядали так. На сесії Мукачівської районної ради виникло непорозуміння між депутатами до актуальних та важливих питань порядку денного на першому пленарному засіданні депутати так і не дійшли. Скандал на Мукачівщині, робота районної ради залишається заблокованою. Без зарплат залишаються освітяни, працівники соціальної сфери району, в тому числі Свалявщина та Воловеччина. Мукачівський район, сесія знову не відбулась. Бюджетна сфера залишається без зарплат. Тож, якщо інші ОТГ Закарпаття та й всієї України після завершення виборів перейшли до поступового формування та отримання всіх необхідних повноважень, то об'єднані територіальні громади Воловеччини, Свалявщини та частини Мукачівського району не зрушувалися з місця. Причина – зірвані і заблоковані сесії через відсутність кворуму та перипетії навколо обрання головуючого. Так, протягом 10 грудня – 27 січня у стінах Мукачівської районної ради тривали політичні міжусобиці. Та, на жаль, Мукачівська рада єдина на сьогоднішній день, яка не спроможна виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки. Там хочу нагадати всім депутатам, яких сьогодні немає в залі сесійний, про те, що захищати, вирішувати проблеми територіальних громад – це в першу чергу обов'язок, а не право місцевого депутата відповідно до закону про статус місцевого депутата. І друге питання, звичайно, це, на жаль, на сьогодні єдина громада, єдина районна рада, яка не прийняла рішення, пов'язане з переходом права власності, майна, повноважень від районної ради до територіальних громад. Сьогодні продовжується перше пленарне засідання Мукачівської районної ради 8-го скликання. Воно почалося з 10 грудня із моменту реєстрації депутатів. На той час обрали президію, і далі робота ради не могла бути продовжена, тому що не було розуміння і не було більшості голосів для обрання навіть головуючого, а не голови ради. Відповідно, декілька разів були спроби зібрати депутатів для обрання головуючого, на які не з'являлася більша частина депутатів іншої коаліції. Ми шукали різні пропозиції, як обрати головуючого, як підписати, пропонували один варіант, інший варіант, 2 головуючих, 5 головуючих, для того, щоб все-таки вирішити те нагальне питання, яке стоїть. Це передача майна установ у територіальні громади, для того, щоб територіальні громади не боялися нараховувати заробітну плату в першу чергу і змогли фінансувати енергоносії. Однак представник партії команди Андрія Балоги, озвучуючи позицію всієї коаліції, поклав ультиматум, що головуючим має бути навіть не член президії, а депутат районної ради, який є в залі, який, ну, по закону фактично не може виконувати функції головуючого, тому що не є, як я сказав, вже членом президії. Освітня субвенція поступила на рахунки об'єднаних громад, але ми не можемо її виплачувати, поза як працівники освітніх закладів, мова йде про школи, не перебувають з нами в трудових відносинах. Нам мережу ніхто не передавав разом з ними, з тарифікацією, з списками і тому подібне. Впродовж тривалого часу Мукачівський район залишався єдиним, де не була здійснена передача майна у комунальну власність ОТГ, а звідси і невиплата зарплат працівникам бюджетної сфери. Так, станом на 25 січня на Воловеччині заборгованість по ЗП за грудень склала 4,5 мільйони гривень, навіть не беручи до уваги січень. Всі ми живемо в квартирах, живемо хто в домах, треба все платити, газ платити, світло платити, а ніхто не питає, чи ти мала зарплату, чи ти її не мала. Вони приходять і будуть відключати. От за грудень нам заборгованість є, третю частину нам не заплатили. І січень взагалі ми не мали, а не робити. Кожен раз запитуючи кожного ранку, у мене починалося, чи виплатять нам заробітну плату, чи буде в нас заробітна плата. Так ми і пішли з боргами в новий 2021 рік. Кінець грудня в нас не заплачена заробітна плата технічним працівникам. Тобто не в повному обсязі виплачена заробітна плата. І вступили ми у новий 2021 рік, також не було виплачений аванс. Я вам скажу, що за майже більше як півмісяця не отримало більше 300 чоловік, тобто викладачів, це технічні працівники, музичні школи, сільські ради, які не отримали заробітної плати. Повірте, кожен день ці дзвінки, як їм зустрічати Новий рік, Рождество Христове і ці всі січневі свята. Було дуже важко. Ми могли б вступити у 2021 рік без заборгованості, яка сьогодні у нас виникла, я можу так сказати трошки грубо, за бездіяльність депутатів.
Вона зараз складає порядка 4,5 мільйона. Кошти у нас на це є. Ще одним, не менш важким наслідком заблокованих сесій Мукачівської районної ради могла стати нездача зовнішнього незалежного оцінювання учнями 9 та 11 класів. До 1 лютого мають бути внесені відповідні реєстраційні зміни у єдину державну електронну базу освіти для того, щоб учні вже з 15 лютого могли зареєструватися для здачі ЗНО. У випадку неперереєстрації шкіл, не внесення цих даних, то дуже велика частина учнів Мукачівського району може залишитися без відповідних атестатів. Чергова зустріч обранців відбулася 27 січня. Депутати засідали на погоджувальній раді, але й тоді остаточного порозуміння не знайшли. 28 січня сесія Мукачівської районної ради зрештою відбулася. Вчора ми внесли пропозицію, пов'язану з тим, що керуючись законом про місцеве самоврядування в Україні, зокрема статтею 46, і її називали, встановлено черговість головування. Ми внесли пропозицію логічну, як на наш погляд, пов'язану з тим, що хай буде черговість, як визначили виборці під час виборів. Депутати дійшли компромісу. 5 членів тимчасової президії будуть головувати на засіданнях почергово. Починатиме депутат-представник тієї політсили, якій надали найбільшу кількість голосів виборці на місцевих виборах 2020. Під номером 1 представник партії команди Андрія Балоги Лабуш Михайло Михайлович. Другий за черговістю від політичної партії «Батьківщина» Данканич Андрій Андрійович. Третій від «Слуги народу» Тарабій Роман Васильович. Четвертий Сушанін Анатолій Анатолійович від «Опозиційної платформи «За життя». І п'ятий за черговістю Лукеча Юрій Юрійович від «Рівного Закарпаття». Оскільки в залі ми не змогли знайти консенсусу по головуючому, ми визначили на засіданні тимчасової президії головуючим мене. Однак отримали супротив, от якісь такі амбіційні політичні ігри з іншої сторони, і, скоріш за все, це не депутатів, а однієї особи. Ми прийняли вольове, мудре рішення, щоб громадяни не постраждали. Ми надали право головувати по черговості партії команди Андрія Балоги. Будь ласка, головуйте, якщо для вас принципово, якщо це амбіційно, якщо це от настільки важливо. Для нас, для партії «Слуги народу», партії «Батьківщини» і «Рідне Закарпаття», головне – це добробут, життя, здоров'я громадян. Але 28 січня все ж вирішили розділити засідання навпіл. Головували Михайло Лабуш та Андрій Данканич. Відтак, на засіданні депутати спромоглися розглянути весь порядок денний і прийняти найнагальніші рішення. Сьогодні вдалося прийняти практично одноголосно всі суспільно важливі питання. Це виплата заробітних плат освітянам, технічним працівникам, передача майна і установ закладів територіальні громади для того, щоб вони могли їх фінансувати, за те, щоб могли оплачувати енергоносії. Це питання, в тому числі окремо стояло питання центрів первинної медико-санітарної допомоги, районних лікарень, змін до бюджетів. Чесно скажу, я відверто задоволений сьогоднішнім пленарним засіданням. Нарешті Бог дав нам мудрості, усім нам без виключення, і ми змогли дійти консенсусу. Як ви знаєте, на Погоджувальній раді було досягнуто домовленості щодо питань порядку денного. Сьогодні ми спромоглися розглянути всі 31 питання порядку денного. Ми навіть сьогодні, я скажу більше, ми сьогодні проголосували за районний бюджет на 2021 рік. Тобто бюджет прийнятий, і Мукачівський район може жити вже із новим бюджетом у новому 2021 році. Робота Мукачівської районної ради нарешті розблокована, тож тепер і її працівники зможуть отримувати заробітну плату. Голова Закарпатської обласної ради Олексій Петров та очільник Закарпатської ОДА Анатолій Полосков висловили подяку представникам тих політсил, які знайшли волю до компромісів, відкинули пусті амбіції і поставили інтереси людей вище політичних.